Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в містечку La Villa Hayosa, що знаходиться неподалік Бенідорму, і маємо на продаж квартиру 225 тисяч євро за 112 метрів квадратних. Квартира знаходиться фактично біля пляжу, 200 метрів, дві спальні та два санвузли, свіжий будинок, по ремонту теж жодних проблем немає, ми маємо ось таку вхідну зону, з вхідної зони ми йдемо одразу до вітальні, маємо деякі зайві речі, вони поставили з тераси, занесли все в вітальню. В принципі, можна поговорити, щоб ці всі меблі залишилися. І йдемо зараз на терасу. Велика простора тераса, що мені подобається, вона виходить на наше подвір'я, де є така невелика зелена зона. Також ми маємо в цій двісі басейн. Йдемо подивимося, що ми маємо далі. Санвузол, є душова кабіна, унітаз та умивальник, в принципі, теж по ремонту непоганий. Ви бачите це самі. І поруч ми маємо спальню. Ось такі два односпальних ліжка, невелика тумбочка, вікна в нас тут виходять теж на нашу терасу і вмонтована шафа. Рухаємося далі. Навпроти ми теж маємо спальню, де два односпальних ліжка, невеликі тумбочки, так, вмонтована шафа, і поруч ми маємо санвузол, унітаз, умивальник, біде та ванна. Цей санвузол трішки більше, але в принципі теж по ремонту непоганий. Зараз ми вам покажемо під'їзд нашого будинку. Ми маємо тут ось такий ліфт, їх два, теж простори, гарне патіо, без проблем. І ось так виглядає наш будинок зовні.